Зовсім скоро нам будуть розповідати про хороших русських і продавати нам їх у пристойній упаковці для того, щоб ми звикали, що нам треба рано чи пізно помиритися. І продаж цей більш-менш інтенсивно вже почався, і ми це постійно для себе відмічали. Але сьогодні якось так от воно, ми дивилися різні випуски різних передач на різних каналах, і якось воно мозаїчно склалося в одну велику картинку. Тож сьогодні будемо дивитися на цього кубіка Рубіка, вертіти його в руках на всі боки і робити висновки. Отже, ми сьогодні будемо з Андрієм вангувати, а подивимося, чи наше вангування буде правдивим десь через рік, може через два. У Андрія взагалі непогано входить вангування, то він Арестовича за рік до його подвигів витягне, то він про Моргенштерна розповість, а зараз уже тренд просто розповідати всім про політичну силу всяких Моргенштернів. Два роки назад я згадав Національну академію наук, що її треба закрити, а зараз Ківу то тягають. Одним словом, останній раз зробив про більшовиків, про наш шоу-бізнес і так далі. Гадаю, що десь через два роки, 2023. Дозвольте нам і зараз заколядувати, завангувати, а вам уже робити висновки. Це у нас параноя, чи дійсно щось таке витає у повітрі? Ой. Політичний в'язень номер один у світі, за версією New York Times, Олексій Навальний у колонії зараз в критичному стані. Так принаймні зрозуміло з біохімічного аналізу крові політика, який оприлюднили напередодні. А ці аналізи свідчать, що рівень калію в його крові перебуває на критично високому рівні. Тому в будь-яку хвилину у нього можуть відмовити нирки і навіть зупинитися серце. Олексій Навальний. Дуже цікава персона, тому що він з бізнесмена перетворився у розслідувача корупції в найвищих ешелонах Кремля, а вже розслідувача у політики. Він дуже статний, він харизматичний, він зухвалий, він чіткий. Тому Америка і сприймає таку ж картинку, не лише і суть. Він по-голівудськи швидко і круто, і чітко викриває мільйонні статки Дмитра Медведєва, невизнаних до нього Путіна, телефоном поговорив зі своїми отруювачами з ФСБ. Вдумайтесь про це взагалі якийсь голівудський сценарій. Просто якийсь голівудський Навальний, і нам його втюхують досить активно останнім часом. Воно і зрозуміло, в принципі, тема привертає увагу. Але я перепрошую, ми не будемо цитувати сюжет BBC, в якому розповідала, що Україна уже вибрала свого Навального і розповіла про родичів Навального у якомусь невеличкому українському містечку, де родич Навального є одним там з головою сільради чи кимось таким. Нам про Навального, окрім того, що розповідають власне про події, які відбуваються в Росії, нам про нього розповідають як про лідера, до якого нам всім теж треба звикати. Ну просто супермен-вікінг, просто герой, головний політичний в'язень всього світу, весь світ за ним слідкує, це найголовніше, що відбувається у світі. І оце перебільшення значимості фігури Навального на нашому просторі трошечки лякає. Тим не менш, поруч з усіма меседжами про Навального, які, я переконана, вам теж траплялися на дорозі, на Фейсбуку, під час включення телевізора, прослуховуючи радіо, Навальний, дуже важлива персона. Нам просто всім необхідно слідкувати за Навальним, за роздутою фігурою. Але, окрім цього, нам починають пропихати різних спікерів. І якщо минулого тижня ми розповідали про спікерів, якими нас залякують, то сьогодні ми будемо говорити більше про спікерів, якими нас приваблюють до росіян. Зокрема, в останньому Шустері ми познайомилися з думками пана Гудкова, колишнього депутата Госдуми. Давайте ж послухаємо. Понимаете, Україна зробила європейський вибір, а Путін зробив вибір совершенно обратний, строїть диктатуру. У нас уже ситуация внутриполитическая, она ничем не лучше, чем в Беларуси. Пытки, аресты, убийства политиков независимых оппозиционных там. Навального недавно отравили, да? Разгоняет митинги, у нас вообще невозможно теперь выйти на митинг, даже на одиночный пикет. У нас нельзя опубликовать призыв, приходите на митинг. Ты сразу получишь там минимум 15 суток. Вот. И, конечно же, россиянам это уже не нравится. И еще один страх, это как раз репрессии. Люди боятся войны, люди боятся репрессий. Поэтому вот мне важно, я это говорю на всех эфирах здесь. Большинство россиян против войны. Большинство россиян выступает за нормальные отношения. Большинство россиян против войны. Російською мовою против войны це перекладається на українську мову як похуй на війну. Більшості росіян дійсно похуй, хто гине, їм байдуже, чи гинуть вони, чи гинуть інші росіяни, адже
Знаєте, Росія велика, етносів багато, як розумієте, вільних росіян на пожертвування теж дуже багато. Тому їм абсолютно байдуже, як той бренд у Лисова. Похуй, так по це от, от головна ідея. Ну, а політичні люди, пацифісти, ви ж розумієте, їхня ідеологія – це ідеологія похуй. Тож, але насправді, більшості росіян, якщо так розібратися, їм пофіг на війну. Да, дійсно, пофіг. Пофіг на жертви і так далі. Їм головне, от що приємно, так це менторство, повчання, старше братськість. Ну, ми ж браття, а я ж старший брат. І от ця така, знаєте, вони ж дуже сильно намагаються наслідувати всяке величие. І от заохотившись величием білої раси, подібно до цього, росіяни придумували, от як американці придумали білого чоловіка, так от росіяни придумали русского з трьома літерами «С». Тому от, от в принципі така ситуація, їм похер, да. Похер на все, на так далі, хоч атомну бомбу кидайте, їм абсолютно похер. Далі. Там дійсно є люди, які за мір. Русські такі не міробеси, а вони такі, знаєте, міронакур. Такі, знаєте, суцільні, от, а не за мір. Я гадаю, що дійсно є люди, які виступають за мир, виступають за всякі такі певні речі, але намагаючись зрозуміти психологічне підґрунтя оцього всього, я за мир, я вийду на протест за мир, це начебто хорошо, але мені чомусь це нагадує американських хіпів в часи В'єтнаму. І от, можливо, русські теж тут намагаються наслідувати, от, і знаєте, що білий, білий рабовласник, білий чоловік-рабовласник, що білий хіпі, який каже, не треба вбивати в'єтнамців, чесно кажучи, це одне й те саме, тільки от з різних сторін розглянуто. Тому оцей чел, який з'явився в українському телебаченні, і то, розумієте, то Іларіонов з'явився, то у нас Глеб Павловський з'явився, які розповідали, що Путін великий автор, художник, і у нього великий задум. То Іларіонов розповідав, що нам треба боятися і держати, тому що такий напад буде, і вони такі потужні, такі сильні. Тепер запросили ще їхнього Дмитрія Гудкова, да, який розповідає, що зрозумійте правильно, на нас нападати не треба, тому що ми добрі люди, ми вас підтримуємо. Ми русский человек, мы вас поддержим. Как Иван Дорн. Москва, передайте привет Киеву. Привет! Вот, розумієте, не треба роз'єднувати русский народ і Путіна. Це дуже хитрожопа позиція прикриватися Путіним русскому народу. Відбувається безліч злочинів проти людства за мовчазної згоди російського народу, за такого, знаєте, хтивого кривнаш, підтримки цієї російського народу. А потім раптом, що так, хазяїн, ну, не надо мене біть, що хазяїн мене заставив тебе біть, хазяїн мене теж біл. Тобто, от така от ситуація. Я гадаю, не треба їх роз'єднувати. На нас напав не Путін. І веде війну не Путін, не Кремль. Не русські чиновники, не русське государство. Війну проти нас ведуть росіяни. Да, я кажу, там от з нацією у них проблеми, етнос, непонятно взагалі, що у них там. Їм багато чого треба сформувати, але за це все має нести відповідальність саме та нація, яку так сильно, наприклад, той же самий Четверкін, я проти Путіна і так далі. Це все одна ситуація. Вони всі мають відповідати за те, що відбувається. Не треба від'єднувати різних отих міробесних хіпі від Путіна. Це все одне. І коли вони прийдуть стріляти, це прийдуть стріляти русські
русский народ, і це чиїсь родичі, браття, це чиїсь далекі родичі і так далі. Це все вони. Це не різні субстанції, це одне і те саме. І ти тут згадував про Крим, а, до речі, в коментах написала про кримських татар. Дійсно, тема кримських татар майже не присутня на нашому телебаченні, і треба про це поговорити, тому що у них постійно відбуваються суди, і один із судів запланований якраз на річницю депортації кримських татар. Ну, ми до цієї теми, мабуть, повернемося для того, щоб на неї звернути увагу, бо її дійсно оминають. Як і багато інших тем оминає наше телебачення, і про це теж треба буде зробити окремий випуск. Але якщо говорити про Крим, то Гудков уже починає розповідати, що, виявляється, Крим все-таки бутерброд. Ну, або навішувати нам історію про те, що росіяни вже і не настільки вважають Крим їхнім, і взагалі не настільки хочуть, щоб Крим був їхнім, тому що... Ощущение, что у нас терминальная стадия вот этого диктатуры Путина. Когда она уже абсолютно потеряла, ну, начинает терять популярность, а уничтожила все институты, которые уже даже имитационными назвать нельзя. Нет у нас ни парламентов, ни судов, ничего. Вот смотрите, цифры вам дам. На пике крымнашистской истерии в нашей стране... Это 14-й год. 14-й год. Вот просто пик, когда даже среди моих друзей были люди, которые поддавались этой пропаганде, и мы там спорили. Я говорю, ребята, увидите, через... Там 3-5 лет, минус 30% от ваших доходов, минимум просто. Так вот, 20% россиян официально тогда честно ответили на вопрос Левада-центра, что они не поддерживают, вот на тот момент, не поддерживают аннексию Крыма. 20% это почти там 30 миллионов россиян. Сейчас эта цифра, ну, как минимум в два раза выше, если там не в три. Потому что люди-то ощутили на собственных карманах. То вони... піклуються про свої кишені, чи дійсно хочуть віддати нам Крим і повернути Україні її території? Тут питання відкрите. Але ще один нюанс, який хочеться відмітити, Андрій про це дуже часто говорить, це те, що насправді росіянам подобається Україна, бо тут можна зробити ліберальну Росію. Що вони і роблять? Вони приїжджають сюди і ведуть себе вільно, тому що тут ліберальна. Тут можна говорити о Путіні, все що угодно. Тут можна виголошувати такі тексти в ефірах у Савіка Шустера. А можна сюди приїхати великим кагалом їхнім, утворити тут ліберальну Росію, вибрати тут Путіна номер 2, а потім от мігрувати в Польщу. І в Польщі теж казати, що братський польський народ, і що ми браті, і ми просто от одно і те ж саме, і от будувати вже в Польщі щось. Говно народ. Народ говно. І вони так, напевно, були... так, напевно, казати якби неправильно і не можна, але... Про це треба часто думати. Треба часто дивитися на себе в дзеркало і казати, ти говно. І що ти можеш зробити, щоб ним не бути? Росіянам треба нагадувати, хто вони такі. І зараз вони, по-моєму, мають наламати дров і винести важливий урок. Важливий урок, і до них має дійти. Шкода, що це так, але, гадаю, і українцям треба якісь уроки винести. Да, от якось... така ситуація. І от Гудков сидить і строїть ліберальну Росію. Фактично він відчувається комфортно і строїть ілюзію про ліберальну Росію, яка не хоче воювати, яка хоче віддати Крим, бо побачила, що нам по баблу і так далі. Це не те, чого їм бажалося. Але питання в тому, що у русських чомусь велика тяга будувати ліберальну Росію не на Росії, а деінде приходити на інші землі, до інших націй і будувати там ліберальну Росію, тому що, ну, їх там не макають обличчям туди, куди треба макнути. І да, і що? І якщо говорити про Гудкова, то він будує образ ліберальних росіян і образ абсолютно фантастичний про більшість росіян, які не хочуть війни, які не підтримують Путіна. Ми бачимо зовсім іншу історію в Росії.